Цього року фестиваль витончених мистецтв «Амплуа» відзначає свій перший ювілей – п'ятиріччя. На цей захід в театр Магара завітали молоді актори з усіх куточків України. В цьому фестивалі не тільки Запорожжя участвує, Київ, Одеса, Рівне, Берешивка, Березань. Весь формат в тому, що автори пропонують зарані свої п'єси, потім із цього формується шорт-ліст, розсилається по театрам режисерам цей ліст, режисери прочитують п'єси, вибирають п'єсу, яка інтересує або театр, або даного режисера, готують ці чітки, потім презентують і для звичайного зрителя. Мета фестивалю передбачала відкриття нових талантів. Цьогоріч актори презентують 18 творів. Частину з них представлять тут, а решту в Києві на закритті «Амплуа». Оцінювати молоді дарування приїхали народні та заслужені артисти України. Я в Запоріжжі вперше. Оцінювати я буду протягом сьогоднішнього дня. Що я особисто очікую від цього фестивалю? Я очікую для себе відкрити якусь нову сучасну п'єсу. Тому що багато пишуть сучасних п'єс, але, знаєте, кожен режисер відчуває по-своєму. У заході беруть участь і декілька запорізьких театрів. Тут можна зустріти акторів з театру Магара, ВІ і навіть студентів театрального факультету ЗНУ. Мы вот с нашим театром «Лабораторией ВИ» сегодня представим, к мнению зрителя, две пьесы, которые называются «Рівняння з трьома невідомими», автор «Балагура Олена», и «Олександр Вітерний, дуже солодка казка». Вот эти работы мы выбрали для того, чтобы постараться их представить зрителю. Несколько лет подряд мы уже принимаем участие. Мы знакомимся с авторами. Антон Рудак, Костянтин Грушко, ТВ5.